Унікальна водойма в жертву окупантам з Мармурового озера почали викачувати воду на потреби Севастополя. Під орудою окупаційних військових інженерів звели водозабір, викачують по 15 тисяч кубометрів щодня. А окупаційний очільник Криму Сергій Аксьонов розпорядився будувати на узбережжях опріснювальні установки. Тим часом одне за одним на півострові вмирають водосховища. Докладніше далі в сюжеті. Жителі Бахчисарая і району вже 4 місяці живуть за графіком. Вода тут по 3 години зранку і ввечері, а там, де немає водопроводу, доводиться годинами чекати водовозів. Жителі околиць Бахчисарая та навколишніх сіл запасають воду до всіх можливих ємностей. Колодязі та річки виснажені, а так тепер виглядає місцеве водосховище. Колись воно було озером Егізоба, а на початку 30-х років тут звели греблю та отримали водосховище на майже 7 мільйонів кубометрів. Зараз в ньому залишилося менше 100 тисяч. Бахчисарайское водохранилище. Картина, честно сказать, не из приятных. Вы посмотрите, как оно пересохло. Это просто какая-то катастрофическая картина. Вы посмотрите, как оголились берега. А це річка Кача. Саме з неї й живилося Бахчисарайське водосховище. Альма, Бельбек, Біюк-Карасу, Кача та майже всі найбільші річки окупованого Криму цьогоріч пересохли. Посуха підкралася й до бастіону окупаційних військ Севастополя. Але окупаційна влада пручалася і не вводила графік водопостачання. Поперед всіх термінів окупаційні військові інженери закінчили будівництво водозабору на Мармуровому озері. А це фактично смертний вирок унікальній водоймі. – 15 тисяч кубометрів води щоденно качатимуть на потреби Севастополя і передусім розташованого там окупаційного угрупування. Відкриття з помпою з московського кабінета очолив російський прем'єр Марат Хуснуллін. Відмашку на місці чекав очільник Севастопольської окупаційної адміністрації Михаїл Розважаєв. Перепад высоты, надо было с этого карьера на 110 метров поднять воду. То есть Минобороны нашло сегодня хорошие технические решения, за короткие сроки выполнило эту работу. Сегодня мы имеем возможность подать воду в Севастополь. Ну что, готовы к пуску? Михаил Владимирович, нажимайте клавишу. Ще 10 тисяч кубів братимуть з озера біля гори Госфорта. Розважаєв таки домовився з нічними вовками, які звели там власний тематичний парк розваг. А панічні пошуки джерел для решти Криму очолює Сергій Аксьонов. Окупаційний голова півострова розпорядився почати масове будівництво станцій опріснення. Одно дело там по Крыму смотреть баланс и там по источникам, которые там условно в полях разбросаны. То есть другое дело, как ее подать в единую трубу, что практически делать невозможным. Даже то есть при каком-то условном балансе, там, что у нас там сутки изливается, так сказать, источники эти выдают там, ну там, не знаю, до миллиона кубометров по Крыму и так далее. То есть, ну это просто от маленьких ручейков до всего остального. Подать ее в единую трубу для подачи в Симферополь сегодня практически невозможно. Поэтому опреснение – единственный выход. А його володар Владимир Путін іншої думки. Минулої п'ятниці він розповів про безмежні запаси питної води в Криму і традиційно скинув провину на Україну. Ідею опріснення він назвав дороговартісною і не дуже ефективною. Судя по всему, запасов хорошей пресной воды в Крыму собственных достаточно. Просто этим и в советское время, а тем более во время, когда Крым входил в состав Украины, не занимались. Сейчас эти работы ведутся широко. Одно из направлений было опреснение, но думаю, что это будет не... так точечно только можно сделать, потому что опреснение – это достаточно дорогое удовольствие. Это может лечь в тариф для водоснабжения. В целом руководители регионов считают, что для широкого применения это неэффективно будет.
Рівно тиждень тому графік водопостачання дістався і окупованої Ялти. Аксьонов наказав суворо заощаджувати цінний ресурс і додав, що під містом більше немає прісної води. Для порятунку Ялти її почали перекидати з водоспаду у Чансу, який цього літа вже пересихав. За підрахунками окупантів, разом з 5 свердловинами це дасть 20 тисяч кубометрів води. Загалом в наступні 4 роки окупанти хочуть пробурити в Криму 3 десятки водоносних свердловин.